Так, до Сбербанку Росії замурували вхід. Активісти Національного корпусу та ЦК «Азов» зранку понеділка обклеїли установу оголошеннями, закликами до вкладників терміново забирати гроші, а до самого банку нікого не впускали. Наша ціль – це те, щоб ці банки прекратили свою діяльність в Україні. К сожалению, реакція властей на предыдущую предупредительную акцию оказалась не слишком эффективной, тому эта акция бессрочна до тех пор, пока не будет достигнут позитивный результат. Эти люди будут здесь дежурить до тех пор, пока наши власти не примут рішення про те, що ті банки йдуть з українського ринку. Також містяни принесли з собою стільці та бочку для обігріву. Обіцяли, сидітимуть під установою, допоки вона не припинить роботу в Україні. Ми називаємо речі своїми іменами. Йде війна, і в тому числі йде гібридна війна, економічна війна проти нашого держави. Тому ми проти банків Російської Федерації. Ми будемо стояти до того моменту, поки місць НБУ не лишить ліцензії банка в Російській Федерації, в тому числі Сбербанка Росії. Нагадаю, керівництво ПАТ наприкінці березня на офіційному сайті повідомило про заключення договору про продаж Сбербанку консорціуму іноземних інвесторів, із якими планує надалі працювати в країні. Та на ранковій харківській акції мітингарі оголосили, що тільки цим банком обмежуватися не будуть. Але вже опівдні до Сбербанку Росії на виклик від охорони банку прибули правоохоронці, які намагалися блокувати будівлю. Не обійшлося без сутички. Вони відтіснили активістів, в ході чого є постраждалі. За словами містян, одному з учасників акції розбили обличчя, у іншого пошкоджена рука. У поліції говорять про постраждалих зі свого боку та застосування проти поліцейських сльозогінного газу. Надійшла інформація, офіційна інформація про те, що є один постраждалий поліцейський. Він доставлений до лікарні з опіками обох очей. Станом на 16 годину понеділка будівля Росбанку ще була оточена кордоном роти поліції. З іншого боку стояла чисельна група городян. Окрім співробітників поліції, задіяні ще й придані сили. Загальну кількість назвати не можу, але, як ви бачите, цих сил вистачить для того, щоб забезпечити громадський порядок, саме те, чим і займається поліція. Вирішується питання про внесення до ЄРДР даної події відповідно до статті 206, це протидія законній господарській діяльності. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.